Нові американські санкції. Сполучені Штати додали до чорного списку одразу 7 російських олігархів, 17 високопосадовців та 15 компаній. Про розширення санкцій оголосили в Мінфіні США і опублікували перелік. Серед тих, кого Вашингтон вирішив покарати, голова правління «Газпрому» Олексій Міллер, президент ВТБ-банку Андрій Костін, мільярдер Олег Дерипаска, голова «Газпромбанку» Андрій Акимов, сенатор Ради Федерації Сулейман Керимов, мільярдер Віктор Вексельберг. Також у список внесені секретар Ради безпеки Росії Микола Патрушев і міністр внутрішніх справ Володимир Колокольцев. Американський Мінфін закидає російському урядові ворожу активність по всій земній кулі, зокрема окупацію Криму, розпалювання насилля на сході України, підтримку режиму Асада і намагання підірвати західні демократії. Відтак компанії із кремлівського списку не зможуть співпрацювати з американськими, а люди із цього переліку є персонами нон-грата для Сполучених Штатів, і їхні рахунки заморожені. На думку представників адміністрації Трампа, санкції матимуть вагомий вплив на російську економіку.